Це хвилястий калао. Цього птаха-носорога звати Патрик. Йому 1,5 роки, розповідає господар. Середній їх вік – 70-90 років. Живуть в Індії. Точно звідки він приїхав, я не знаю. Його я викупив в Києві. Вони дбали хазяїв, вони тримали його в собачій клітці, в такій маленькій 1,5 на 0,5 метри, де він нормально не розвернутися не міг, не голову закинути, щоб поїсти. І, в принципі, у нього була дисплазія, вивихнуті лапи такі всередину, 2 зламаних пальця, а в роті от все було зароще грибами. Ну, то тут були в нього порчені фрукти в роті, постійно налипші, і гриби. Ці птахи, вони воду не п'ють, і вони не можуть маніпулювати своїм язиком, він в них дуже коротенький. Через це їм треба, щоб поїсти, їм треба підкидувати їжу і ловити її вже глоткою. І в тій клітці він цього зробити не міг. Так, чоловік годує птаха. Каже, вилікував його, приручив. Після 4 років очі Патрика стануть червоного кольору і зміниться колір шкіри. На носі буде з кожним роком рости новий слой рога. Тут буде в нього такий хвилястий ріг, через це його і назвали хвилястим калао. Найбільше Патрик любить купатися. Цих зелених папуг чоловік викупив за $2000. Їх троє. Це Psittacula longicauda. Нашої назви вони не мають через те, що їх просто в нас немає в Україні. Викупив їх у недбалих хазяїв. Вони їх купили в контрабандистів. Птахи виявилися дикими, агресивними і до них швидко втратили інтерес. Вони відносяться до виду справжніх папуг. Справжні папуги вони не розмовляють. Ці папуги родом з острова Суматра. Вони бояться холоду. Для них нижче 10 градусів – це вже лютий мороз. Середня температура, при якій вони живуть вдома – це 26 градусів, наприклад. Навіть взимку вона там нижче 20 ніколи не опускається. Тому я цю будівлю повністю утеплив. Тут стоїть електроконвертер, стоїть система вентиляції і також спеціальне освітлення. Ці лампи випромінюють ультрафіолетове світло в сонячному спектрі. Цей вид папуги називається корела. Вони родом з Австралії. Цю пташку звати Маргарита. Вона потрапила в притулок з дитсадка. Через карантин не було кому її займатися, і вони її передали до мене в притулок. Ця папуга також корела. Вона має природне забарвлення. Це Танюша. Вона приїхала з Бобринця. Там дівчина її відбила в зграї котів. Пізніше вона знайшла її хазяїна. Хазяїн сказав, що пташка йому не потрібна, і що він її випустив просто тому, що птахи мають жити на волі, як він сказав. Ну, набридла вона йому. Показує, чим годує птахів. Шиповник, рябіна, соняшникове насіння, грецький горіх і каштани. Іноді ще там пару разів в тиждень додаю їм лісові горіхи. Буду потроху збирати тих птахів, які попали в складну ситуацію, лікувати їх, по можливості випускати на волю або знаходити їм хорошу сім'ю. Влітку Патрика і зелених папуг повезе на виставку в Нідерланди. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.